Ось є багато телефонних дзвінків, які вже запитують, коли вона буде в репертуарі. Тому, власне, ми відкриємо сезон і одразу ж через тиждень, значить, всі, хто приходить до театру, порадує своєю роботою, дебютною роботою наш актор Микола Бажанов. Це, як на мене, дуже, скажімо, така, як казав один такий відомий режисер Бегма, спектакль обречен на успіх, бо, власне, справді цікавий матеріал, така іскрометна комедія Рея Куні, занадто одружений таксист. Я вам скажу, що те, що, власне, театр запланував до Нового року, якщо ці плани будуть здійснені, то я думаю, що тернополяни справді не будуть встигати за тими подіями, які будуть в театрі, тому що йде робота зараз над трьома виставами. Уже, в принципі, і на випуску одна вистава, і в роботі ще дві назви. Це оперетта за Ярославом Барницем «Шаріка», над якою працює Федір Миколаївич Стригун, знаний і любий тернополянами, глядачами нашими. І йде робота за таким, скажімо, достатньо серйозним матеріалом, п'єсою Броніслава Нушича, народний депутат, над якою працює В'ячеслав Миколаївич Жира. І, в принципі, в кілька цих місяців це от так, ну, театр планує, яким чином вдасться, власне, з фінансової сторони забезпечити цей творчий процес. Ми б дуже хотіли, щоб принаймні три прем'єрних вистави за цих, скажімо, три місяці відбулося в театрі.